А ви до сих пор навіть не реалізували 4-й пункт Будапештського меморандуму, щоб созвати Раду безпеки в зв'язку з нападом одного із гарантів і підписантів на Україну, у которой ви забрали ядерну зброю. А тепер ваш этот новый обранец ходит и рассказывает, что мы должны заплатить за ваши эти самые чурки, которые стреляют, ракеты и эти, новыми редкоземельними. Это ви з нами за ядерку не розрахувалися ще. Ви ж знаєте, що вони пішли ще далі і кажуть, що та ядерна зброя, яку вони в нас забрали, що вона належала Росії. Тобто державі, якої Ще одна безграмотність невероятная. Ядерка належала не Росії. Не було такої держави і такого суб'єкта члена ООН, як Росія. Ядерка належала Радянському Союзу, який складався із 15 держав, кожна із яких внесла свій вклад в цю ядерку. І як розміщення Казахстан, Білорусь і Україна, крім самої РСФСР, будемо її називати, як вона тоді називалася, а ще й носив вклад. Ядерка на чому базувалася? На ракетах, які Дніпропетровськ виробляв. Значить, а електронні плати виробляв там, де я починав, тодішній Кіровоград, сьогоднішній Кропивницький, на радіозаводі. Значить, а ще купу різних наших українських заводів, які виробляють. Ти після всього маєш наглость розказувати, що вона какой-то там Росії належала. Що ти несеш? Росія взагалі не була членом ООН. Нарешті відкрийте у вас в Сан-Франциско підписаний статут ООН і знайдіть там мені Росію. Там нема такої держави Росія. Там є Радянський Союз і є Українська Радянська Соціалістична Республіка, Білоруська Радянська Соціалістична Республіка, як самостійні суб'єкти підписання статуту ООН в Сан-Франциско на той конференції.